Бодя вернувся. Бодя, скажи привіт людям. Привіт, люди! Все заради вас. Знаєте, я от справді не люблю огульної критики Володимира Зеленського. З цього всього клоун, хриплий, наркоман. Ну, мені здається, що це тупо. Я знаю, що прихильники Володимира Зеленського, які дивляться іноді відео на цьому каналі, вважають, що мені би тільки домахатися і будь-за що покритикувати, там, хоч до чогось чіпитися. Насправді ні. Мені здається, що от вся критика до Зеленського, яка лунає на цьому каналі, вона по суті. Іноді в дуже стьобній формі, але по суті. Вона не про його голос там, чи його міміку, чи зріст. І тому от свіже інтерв'ю Володимира Зеленського я дивився як інтерв'ю президента України. І як журналіст, і як громадянин України, дивлячись це інтерв'ю, я офігів. І далеко не тільки від вагнерівців. Далеко, Валера. Я офігів, Валера. Я офігів. Про вагнерівців ближче до самого кінця. Спочатку хочу сказати про сам факт. Знаєте, я тут порівняв деякі цифри. Місяць тому Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію до 2 років свого президентства, на яку запросили десятки журналістів. На сьогодні тут акредитовано понад 100 ЗМІ. Так, на ту прес-конференцію акредитували понад 100 ЗМІ, і загалом Володимиру Зеленському тоді поставили 28 запитань. І ось ледве минає місяць, як в рамках тяжкої і безкомпромісної боротьби з олігархами президент дає бонусне інтерв'ю телеканалу олігарха Ігоря Коломойського «1+1», в рамках якого Наталія Мосейчук отримає можливість поставити понад 30 запитань. Дякую вам. Дякую вам. Це приблизно так само послідовно, як на тій же великій річній прес-конференції вичитувати ведучого телеканалу Ахметова «Україна-24» Василя Голованова за те, що він передає просто меседжі від самого Рината Леонідовича. Ви журналіст, ви маєте право говорити все, що ви хочете. Але ви зараз передаєте мені інформацію, я вам пояснив від кого. Не треба мені нічого передавати. А потім, через буквально пару тижнів того ж самого Голованова і ще деяких типа журналістів з телеканалу Ахметова, ну, наприклад, Наташу Влащенко, запросити на шашлики на День журналіста. І вже тепер новою Мендель призначити собі Сергія Нікіфорова, теж ведучого телеканалу Ахметова «Україна-24». От така от тяжка боротьба з олігархами. Те саме і зараз. Замість того, щоб дати інтерв'ю тому ж самому Суспільному, одна з топових ведучих якого Мирослава Барчук зовсім нещодавно отримала премію імені Георгія Гонгадзе, Володимир Зеленський дає інтерв'ю олігархічному телеканалу «1+1» Наталії Мосейчук. Ну, але де вже дав, там і дивимось, там і офігіваємо. Наприклад, коли автора ось цієї гучної передвиборчої обіцянки... Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент. Питають так, а чи збирається він іти на другий термін? І Володимир Зеленський у відповідь, ну, майже кокетує. Складно казати. І складно відповідати на це питання. Хочеться деякі речі просто встигнути зробити. Мені здається, я багато чого встигну. Така відповідь – це просто укатайка. Спитаєте, чому? Ну, наприклад, тому, що вже 2 роки президентства Володимира Зеленського минуло, а судову реформу в Україні ще так і не почали. Ба більше. Вже понад 2 місяці страшне який невідкладний законопроект Володимира Зеленського про ліквідацію одного лише окружного адміністративного суду міста Києва лежить у Верховній Раді, і нічого з ним не відбувається. І це все 2 втрачені роки часу, при тому, що сам Володимир Зеленський у тому ж інтерв'ю визнає, що судова реформа – це майже пріоритет номер 1. Я вважаю, і головне, що напевно, пріоритетне питання, одне з головних –
я б сказав, тільки через війну, а так би я з вами 100% погодився. В принципі, да. Володимира Зеленського варто обрати на другий термін, бодай для того, щоб перевірити, скільки ж взагалі років може минути, поки він зі своєю монобільшістю нарешті проведуть якусь реальну судову реформу. Ну, але про 2 роки втраченого часу Наталія Мосійчук Зеленського чомусь не запитала. А я вас запитаю, ви підписались на канал? Якщо не підписались, підписуйтесь зараз, після того продовжимо. Я почекаю. Підписуйтесь. Угу. Можемо? Окей. Взагалі, Наталія Мосійчук, звичайно, круто провела це інтерв'ю. Вона професіонал високого рівня. Хтось менш професійний, от люди такі, журналісти більш приземлені, вони би позадавали купу уточнюючих запитань, які виникають просто автоматично, відрухово, майже на рівні спинного мозку. Але Наталія Мосійчук, вона не така. Вона змогла опанувати себе і не поставити майже жодного релевантного уточнюючого запитання. Наприклад, як от в цей момент, коли Володимир Зеленський знову починає говорити про те, що війна тривала, бо минула влада заробляла на війні. Ніхто не був зацікавлений в закінченні війни. Ніхто. Тобто люди робили гроші. От хтось менш професійний, ніж Наталія Мосійчук, просто автоматично би запитав так: а пане президенте, ви вже 2 роки як президент, 2 роки на війні, ніхто не заробляє, чому ж вона тоді все-таки триває? Але Наталія Мосійчук не така, вона змогла себе опанувати і не поставити такого просто очевидного запитання. Ні чорта Наталія Мосійчук не уточнила і в розмові про справу вагнерівців. Хоча уточнювати було, просто дуже багато чого. При цьому мова не про цей ось момент, де Володимир Зеленський розповідає про свою розмову з Олександром Лукашенко. Останній раз ми спілкувалися з ним по телефону. До речі, раз ми говоримо про вагнерівців, це те, де я був залучений в цю тему, коли вагнерівці були на території Білорусі. Я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію, що стосується цих людей. Ми вже розуміли, які там прізвища, ми розуміли, хто вони такі. З цього фрагменту всі роздули максимальну зраду і приписували Зеленському зізнання у державній зраді. Хоча конкретно цей фрагмент – це не новина. Він був новиною 5 серпня 2020 року, коли в офісі президента цілком офіційно повідомляли, що Зеленський поговорив про вагнерівців з Лукашенком. Зеленський обговорив з Лукашенком видачу Україні бойовиків Вагнера. Як повідомляє офіс президента, це була телефонна розмова. Зеленський висловив сподівання, що підозрюваних у тероризмі на території України передадуть нам. Врешті винних притягнуть до кримінальної відповідальності за міжнародним правом. Я нагадаю, що в Білорусі затримали 33 бойовиків приватної армії Вагнера, і деякі з них воювали на Донбасі на боці сепаратистів. Ця розмова відбулася вже тоді, коли вагнерівців затримали у Мінську, і офіс президента нібито намагався домовитися про їхню екстрадицію в Україну. Тут ніякої 111 статті немає. Але є інші дуже цікаві фрагменти і дуже цікаві речі, які Володимир Зеленський говорить про операцію з вагнерівцями. В них вся сіль. Ось перший. Ми з вами бачили, що відбулося в Білорусі. Як посадили літак. Чим все це закінчилось. Чим закінчуються такі випадки, такі спецоперації тієї чи іншої країни, до якої ізоляції такі операції приводять. Це Володимир Зеленський тільки починає сам відповідати на запитання про вагнерівців і чомусь одразу порівнює цю справу з тим, як в Мінську посадили літак Ryanair для того, щоб затримати Романа Протасевича. З українських ЗМІ ми знаємо цю версію спецоперації, що справді літак з вагнерівцями мав летіти, пролітаючи над Києвом, його мали в Києві посадити і арештувати вагнерівців. Але Наталія Мосійчук нічого про це в своєму запитанні не озвучила. Це Володимир Зеленський сам почав озвучувати цю версію цієї спецоперації. Чому ж це раптом так? Далі Володимир Зеленський каже, що ж добре, що саме так не зробили. Тому що бачите, які в цього бувають наслідки. І далі він ще продовжує, між попереднім фрагментом не вирізано ані слова. Це
2 шматки підряд. Це точно не була наша операція. Я точно розумію, що ця ситуація, ідея цієї операції, це була ідея, скажімо так, інших країн, точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання, це правда. І те, що цього не відбулося, ще раз проводячи паралель з тим, що відбулося в Білорусі, я вважаю, слава Богу, що ми проявили питання суб'єктності в цьому важливому питанні. Слава Богу, що ми проявили питання суб'єктності. Спецоперація була, каже Володимир Зеленський, але не наша, а інших країн. Яких інших країн він не каже, але загалом, ну це вже відома зі ЗМІ також інформація, що спецоперація була спільною з спецслужбами США і Туреччини. Володимир Зеленський каже, нас намагалися в це втягнути, але ми проявили суб'єктність і не дали себе в це втягнути. І це добре, тому що якби посадили літак, то ви бачили по Білорусі, як це все закінчується. Що це як непряме визнання, що спецоперація з захоплення вагнерівців і посадкою літака з ними в Києві справді планувалася, і що від неї відмовилися в останній момент, бо, слава Богу, ви ж бачите, які могли бути проблеми. І це після того, як рік ми про цю спецоперацію від влади чули ось такі от тексти. Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця. Чи як там сам Зеленський говорив після того, як бабахнула інформація про зрив спецоперації? Ну, я пригадаю цитату. Маячня. Я про це читав. Сумно, що деякі засоби масової інформації передрукували комсомольську правду, здається, російську, зробили з цього сенсацію в Україні. Я не знаю ні про який злив якоїсь там операції. Маячня. Російська операція. Нічого не знаю. А тепер? Слава Богу, що ми проявили питання суб'єктності в цьому важливому питанні. Чи можна відповіді Володимира Зеленського трактувати якось інакше, ніж визнання того, що спецоперація з затриманням вагнерівців і посадкою літака в Києві планувалася, і, відповідно, зізнання в тому, що влада рік суспільству про це достатньо брутально брехала? Можливо, і можна ці відповіді так інтерпретувати, тому що Офіс Президента вже навіть намагається заявляти, що Володимира Зеленського невірно зрозуміли. Цієї можливості би не було, якби інтерв'ю у президента брала менш професійна людина, ніж Наталія Мосійчук, яка би позадавала всі уточнюючі запитання, які виникають автоматично, і не залишала місця для якоїсь там розмитості і неконкретики. Ну, але дякуючи професіоналізму пані Мосійчук, ми маємо те, що маємо, і отримавши такий тізер, продовжуємо чекати на розслідування від Bellingcat. Хлопці, звичайно, максимально з цим всім ділом тягнуть, але я думаю, що після такого тізера маємо ще додаткові підстави чекати більшого. Якщо ви раптом зрозуміли слова Володимира Зеленського якось по-іншому, то напишіть про це в коментарі, може я справді щось пропускаю, чогось не розумію. Ну і поки ми чекаємо на фільм «Bellingcat», ви підписуйтесь на цей канал, ставте лайк до цього відео, поширюйте його, і якщо вам подобається те, що ми робимо, то ви можете нас підтримати і фінансово на Патреоні. Посилання на Патреон є в описі під цим відео і буде ще в кінці окремим значечком. Хто нас підтримує на $15 або більше, отримує в подарунок ось таку фірмову футболку. І загалом ми вам всім за підтримку дуже вдячні. І як саме, ви побачите прямо зараз. Я офігів, Валера. Я офігів. Я офігів. Валера, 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 Валера. Та я сама офігела. Я не рекламую владу, Валера. Не можна ненавидіти все і говорити, що все скрізь погано. Скрізь погано. Валера, Валера, Валера. Все скрізь погано. Погано. Валера, Валера, Валера. Валера, Валера, Валера. Хай буде певица Валера, убийца Валера. Та даже тигрица с вольера Валера. Меладзе, Харчишин, Леонтьев. Пахеру. Шо этот Валера? Шо инши Валера? Офигел, офигел, офигел.
Валера, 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 Валера. Хай буде так. Валера, Валера. Я офігів, Валера. Валера, Валера.